нашей семье за последние 3 месяца 3 смерти. П'ятнадцяте серпня на порозі власного будинку він – застрелений та народний. Таким його встигли охрестити ті, хто віддав за нього у грудні 2020-го безпрецедентні більше 97,5 тисяч голосів на виборах міського голови Кривого Рогу. На цій вулиці тихо і спокійно було завжди, окрім дня серпневого екватору. Бо саме тієї неділі за цими воротами сталося зовсім непередбачуване. Загинув міський голова Кривого Рога Костянтин Павлов. Павлов помер від одного вогнепального поранення з мисливського карабіну. Знайшли тіло Костянтина Павлова. Смерть міського голови Кривого Рогу Костянтина Павлова. Відчинені навстіж двері, калюжа крові. Він у ній. На ньому розірвана футболка. Явно домашня. Поруч – мисливський карабін. А до місця ймовірного вбивства ходу немає не те, що рідним, а й навіть криворізьким правоохоронцям. Принаймні, так кажуть останні. І з кожною хвилиною тут, на Українській, надвечір 15 серпня більшало поліцейських автомобілів. Із міського главку, області, Києва сюди з'їжджалися столичні експерти та горем вбиті знайомі колеги-соратники. Журналісти і не зовсім. Минуло усього-навсього декілька годин, ті, що не зовсім, без сорому та совісті, без висновків експертизи, без офіційних коментарів поліції та результатів розслідування, вирішили запевнити користувачів мережі – Павлов самозастрелився. І чи то у підтвердження, чи то заради хайпу, або ж за вказівкою зверху, залили в інтернет ось це відео з камер спостереження з будинку мера. От вистріл, да. Все, випадок. Щоправда, хайп не вдався, бо після цього відео у людей виникло ще більше питань, аніж відповідей про загадкову загибель міського очільника. Адже усередині, судячи з часу, вирізали якийсь фрагмент. Згодом змінився ракурс зйомки, неясності додали шкарпетки, а найголовніше – самого моменту пострілу реальна більшість, за виключенням хіба що ботів, не вгледіла. Вже на ранок 16 серпня в обласному управлінні на першому тихому брифінгу поліції правоохоронці пообіцяли у всьому розібратися. Зокрема, і в тому, хто ж злив блогерам таємницю слідства. Зараз, на даний момент, це відео переглядається. Будь-які інші повідомлення, доноски, відсутності їх, надамо вам пізніше. Силовики далі грали у мовчанку. Тим часом Кривий Ріг немов накрило болем, сумом та розпачем. Один зловісний постріл аж надто завдав болю тим, хто знав мера та працював разом із Костянтином Юрійовичем. Тому підтвердженням 19 серпня ось тут, на Поштовому, стали тисячі знайомих і незнайомих між собою людей. Море квітів, річки сліз та кілометрові черги до труни із бездиханним тілом градоначальника. Саме людяним мером города і України. От я запам'ятаю так. Тот, хто очень любив свій город. Ми це бачимо, скільки людей прийшло з ним прощатися. Про що говорити, я зіваю? Вся Україна скальбить по цьому замечательному, доброму, іскреннему чоловіку. Проводять розслідування, і чим швидше вони зроблять понятное публичное заявление, тем меньше будут вот этих вот сливов, спекуляций, фейков.
Однак розслідувати загадкову загибель мера Павлова не поспішали. Як, власне, і проводити раніше анонсований брифінг по справі. Тим часом минало 9 днів. Он жил по вере. Он не називався тільки християнином. Он своїми ділами підтверждав, що он чоловік віруючий. Однак віра рідних та знайомих у справедливе слідство вже тоді вщухала, бо практично жодних відповідей від поліції так і не з'явилось. 9 днів, а ми по цей день не знаємо, що відбулося. По цей день все замовчується. Хочеться лише одне – справедливості, щоб всі знали, за що загинув наш мер. За що загинув наш мер і чому за ним могли спостерігати з неба? Такі подробиці останніх днів життя Костянтина Павлова стали відомі 25 серпня. Про них, дещо оговтавшись після поховання чоловіка, розповіла адвокатові родини овдовіла Олена Павлова. Последний месяц над их домом постоянно летали квадрокоптеры. Последнюю неделю Константин Юрьевич очень боялся почему-то подходить к окнам дома. Але і це не підштовхнуло поліцію оприлюднити хоча б проміжні результати слідства, ба більше, справу до суду не передали і після того, як на сесії міськради 31 серпня більшість депутатів підготували офіційне звернення від Криворізької міськради до Верховної з єдиною вимогою – створити при парламенті тимчасову слідчу комісію, аби без білих плям та маніпуляцій розслідувати справу загибелі колишнього мера Костянтина Павлова. Все замовчується, ніяких версій, ні брифінгу, ні матеріалів повного відео і так далі не надається ні нам, ні дружині, ні адвокату. І це все в той час, коли інші знахабнілі від безкарності верхи поліцейських, як з'ясували згодом, передали все тим же своїм так званим інформресурсам відео з 4 камер спостереження з будинку Павлових. От тільки ця команда не врахувала однієї маленької, здавалося б, дрібниці при завантаженні в мережу начебто повної зйомки. Опубліковані 4 ракурси знаходились в монтажі цілих 10 днів. 10 днів у найпотужнішому відеоредакторі сучасності DaVinci Resolve. Первый же день был вброс в соцсети через ментовские основные бачки, что Павлов совершил суицид, это было самоубийство. При этом никаких фактов вообще не было, никаких экспертиз не проводили, экспертов на месте не было, следственных действий также не проводили. Ясное дело, что на заборах тоже много чего пишут, поэтому люди не поверили. После этого они должны были хоть как-то доказать, что это самоубийство. Они вбросили в сеть смонтированные и открыто сфальсифицированные видео. То есть сфальсифицировать видео может только тот человек, который есть доступ к оригиналу видео. То есть не может его нарисовать. Поэтому понятно, что доступ был только у силовых органов. И силовые органы сфальсифицировали и вбросили часы помойки. Поки силовики через зливні ресурси намагалися усім нам втюхати версію самогубства мера, не розраховуючи на чесність та й вже оперативність правоохоронців, багаторічний друг Костянтина Юрійовича Олександр Вілкул у перших числах вересня заявив про власне розслідування та співпрацю у цьому напрямку з європейськими експертами. Згодом інсайт. Поліція готує брифінг. І дійсно, 7 вересня силовики вдруге таки спромоглися на коментарі по справі. Щоправда, озвучили їх обраним ЗМІ у столиці. Криворізьких журналістів не те, що не запросили. Попри усі наші спроби дізнатися про місце та час зборів, ані в обласній прес-службі Нацполіції, ані в офісі генпрокурора, якими здійснювалось процесуальне керівництво цієї справи, про брифінг немов ні сном, ні духом. Слідство прийшло до висновку ближче до конкретного, що саме у 6 годині 45 відбувся фатальний вистріл. Час минав. Минав за приховуванням фактів загибелі Павлова, за обшуками за командою ФАС у кабінетах міськвиконкому, у оселях тих, хто відверто заявляв – мера вбили, в домівках його рідних, у той час, коли господарів навіть не знаходилось вдома. Час минав. Настали сороковини. Головне –
людей. Он умел дружить. Он был честным. Прошло 40 дней, не получили правду. Слишком много вопросов. Все тайна станет явно. Стала семья, сын прекрасный. Мой сын Юрий ни разу в жизни не употреблял наркотиков, никогда не был ни на каких учетах в наркодиспансере. Я еще раз повторяю, жизнь самоубийством ни я, ни мой сын Юрий заканчивать не собираемся. Вона вперше заговорила публічно лише через 3 місяці. Через 3 місяці після того, як життя її родини, без перебільшення, перетворилось на пекло. Після того, як про її сина ті самі продажні медіа, які так наполегливо вливали версію самогубства мера, заговорили, буцімто Юрій наркозалежний. Чи то за вказівкою зверху, чи то заради хайпу, чи то таке свідчить про чергове інсценування випадкової загибелі в родині Павлових. Це була друга гучна смерть в сім'ї колишнього мера за 2 місяці. Поки тіло померлого ще знаходилося у квартирі, а у приміщенні проводилися слідчі дії, все тими ж соцмережами та блогами почали ширитися чутки стосовно того, що причиною смерті молодшого брата градоначальника Андрія буцімто стало зловживання алкоголем. Буцімто. Та не було в нього нікого пристрастя. Тим більше у нас на заводі. Это недопустимо, понимаете. Это то, что говорят, там какие-то пристрастия, пусть сами себе эти пристрастия забирают. Не был он ни алкоголиком, не было у него такого пристрастия. Вже 19 жовтня дописаними декількома реченнями у старій публікації на сайті Нацполіції з'явився дивний висновок судово-медичної експертизи. Молодший брат застреленого мера помер в результаті випадкового отруєння алкоголем. Але і це не все. Не пройшло й місяця після другої гучної смерті в родині Павлових, як в заголовках ЗМІ черговий резонанс пов'язаний із родиною. Двоюрідного брата Костянтина Павлова теж знайшли мертвим, теж у власній квартирі. Смерті в родині за 90 днів, а силовики і донині мовчать. Однак вона вже мовчати не в силах. Вона вперше заговорила публічно через 3 місяці після того злощасного пострілу. Через 3 місяці після того, як життя її родини без перебільшення перетворилось на пекло. В нашей семье за последние 3 месяца 3 смерти. Все молодые мужчины от 44 до 50 лет. После 3-й смерти за 3 месяца я хочу заявить, что ни у меня, ни у нашего с Костей сына Юры нет смертельных болезней. Мы не пьем алкоголь и не собираемся заканчивать жизнь самоубийством. У нас новый газовый котел, новая электрическая проводка дома. В хорошем состоянии и в машине исправны тормоза. Вот. И ездим мы тоже очень аккуратно. Мой сын Юрий ни разу в жизни не употреблял наркотиков, никогда не был ни на каких учетах в наркодиспансере. Я еще раз повторяю, жизнь самоубийством ни я, ни мой сын Юрий, ни наши друзья, ни родственники заканчивать не собираемся.